З перших днів війни боронить Україну і Артем Мясніков. До 24 лютого, крім броні, мав і керівну посаду. Працював виконавчим директором ТОВ «Агроплаза». Це підприємство у складі агрохолдингу КСГ «Агро». Ще й до того ж був і куратором благодійного фонду «Майбутнє». На війну пішов, не вагаючись, каже Артем, бо йому є що захищати – рідну землю, батьків і кохану. Свою Тетянку вперше побачив 8 років тому. Відтоді вони – пара. Разом жили та планували майбутнє. Однак побралися під час війни. Історію кохання розповість Дар'я Пшенична. Так, це ми з тобою 8 років тому. 7,5. 7,5? Так, да, це наше знайомство з тобою. Так. Здавалося б, наче вчора, вже майже 8 років минуло з того дня, як Тетяна та Артем познайомились. Чи то доля, чи то кохання з першого погляду, чи то обставини звели їх разом – невідомо. Однак те, що та зустріч в оздоровчому таборі була не випадковою – точно. Я поїхала працювати старшою вважатою. Якраз цей час готувалася, бігла до своєї кімнати, і мене перехоплює мій керівник і говорить про те, що ось треба ось цього хлопчика відвести, показати, де що в нас тут знаходиться. Ну, я ж на повному серйозі йду, все показую, розказую, а виявляється, що він у нас вже все це знає, він виріс в цьому таборі. Ось так випадковість, а може й ні, але відтоді пара не уявляла себе нарізно. Аж поки війна не змусила приміряти на себе шалі розлуки. З перших днів вторгнення Артем пішов на захист країни. І саме війна стала не лише головним випробуванням, а ще й найсильнішим доказом для обох. Кохання все переможе. Я як там знаходився майже весь час, все було на ній. Тобто, не дивлячись на домашні якісь справи, ще й закупівля різних там речей, потрібних мені, організація ремонту автомобіля, вона утеплила будинок, поки мене не було, щоб ви зрозуміли. Тобто, я зрозумів, що це людина, яка просто вже, вона повинна бути. І це підштовхнуло Артема до освідчення. Адже відкладати життя, а тим паче кохання на потім, аж ніяк не хотілось. Хлопці все допомогли, все так красиво, вони так вишикувались, Тетяна пройшла цим коридором, я думаю, вона зразу вже, тоді вже почала розуміти, що щось не то, тут стоїть коридор із військових, вона йде, і якби щось не так. А потім він виходить, так, стає на коліна цією червоною коробочкою, боже, в мене сльози на глазах. Та й в мене теж, нас обох сльози на очах були. Я сказала так, звичайно, і хлопці теж не почули, я йому сказала це так на вушка, чисто тільки йому. Молодята кажуть, війна ніяк не змінила їх відносини. Хоча... ні, зробила навіть кращими та міцнішими. І хоча останній рік Тетяна та Артем на відстані, у думках та серці завжди поруч. Він у мене такий мій герой. Він дійсно для мене герой. Захисник мій. Він моя опора. Я йому за це дуже вдячна. Він моє життя, моя надія на майбутнє. Підтримка – це те, чого я шукав, те, чого я хотів би, і те, що я знайшов у ній. От. Вона дуже, дуже енергійна. У неї настільки потужна жіноча енергетика. От жіноча енергетика, саме от вона вміє якось от підтримати, надихнути. Як я приїжджаю, я спокійний, мені добре і мені комфортно. У молодого подружжя грандіозні плани на майбутнє. Одне з них – відсвяткувати нашу перемогу. А ще подарувати рідній батьківщині маленьких українців та україночок. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».